Чому в мене така пенсія? Чому Гончаренко? Чому ви підвищили чиновника? За що? Вони що відстояли тарифи? Вони що відстояли інтереси громади? Чому ви підвищуєте собі? Чому ви царуєте? Люди, спустіться на землю, щоб ми вас не спускали. Майя Максимчук завітала на виїзне засідання парламентського комітету спеціально, аби звернути увагу народних обранців на швидке зубожіння населення і невтішні результати запроваджених ними реформ. Законотворці сперечалися з пенсіонеркою недовго, адже приїхали на Хмельниччину обговорити стратегічну територіальну реформу, мета якої якраз і полягає у покращенні життя людей. Цей круглий стіл з такою темою, це вже третій. Один у нас був в Одеській області, практика застосування, інший в Полтавській, зараз Хмельницький, завтра ми проводимо схожий захід в Чернівцях, в Чернівецькій області, тому ми і далі будемо працювати. На третій рік від початку реформи децентралізація в Україні значно загальмувалася, констатують нині не лише народні депутати, а й виконавці на місцях. Навіть Хмельниччина, яка серед лідерів, наразі об'єднала у територіальні громади лише трохи більше третини свого населення. 43,3% від площі Хмельницької області – це вже у складі об'єднаних територіальних громад. За чисельністю, враховуючи те, що у нас є міста обласного значення, де проживає велика кількість населення, зрозуміло, що за чисельністю це менше – це 33,6% від загальної кількості. Посадовці зазначають, міста обласного значення наразі майже не беруть участі у територіальних перетвореннях. Причина – недосконалість законодавства, яке тепер пробують змінити. І ще одна велика перешкода – невизначеність щодо розподілу повноважень, яка виникла у так званих громадах-районах. У Хмельницькій області це Старосинявська об'єднана територіальна громада, це також громада району. Громади повністю об'єдналися в межах цього району. Тож тепер виникає питання, яким чином буде функціонувати районна рада. Подальше об'єднання територіальних громад значною мірою гальмують сільські голови, які просто намагаються втриматися на своїх посадах. За законом, таке об'єднання має бути добровільним. А тому наразі законотворці розглядають можливість приєднання населених пунктів із різних районів, із різних областей. В комітет є також звернення щодо об'єднання вже сьогодні громад з різних областей. Це питання з моєї точки зору треба вивчати. Є декілька прикладів, в тому числі, здається, і Хмельницької, і Вінницької області. Головною запорукою успішного просування децентралізації в Україні експерти називають результативну секторальну реформу освіти і медицини. Нині для цього громади отримали чималі гроші, у тому числі у вигляді державної субвенції. І якщо зміни в освіті, як правило, відбуваються активно, то шлях до підвищення якості медичних послуг поки що вкритий тернами. Долати проблеми разом вирішили члени 80 новостворених територіальних громад із 12 регіонів України і об'єдналися в асоціацію. Тепер, кажуть, вже визначають нагальні питання. Землі за межами населених пунктів, просторове планування всієї території громади, служба в органах місцевого самоврядування, секторальні реформи, насамперед, освіта і медицина. Особливо турбує керівників об'єднаних громад розподілення земель за межами населених пунктів. Кажуть, дедалі частіше селяни обурюються тим, що право розпоряджатися такими землями законодавець замість самих громад надав Держгеокадастру. Анна Михайловська, Володимир Саприкін із Кам'янця-Подільського для інформаційного випуску.